Фестиваль документального патріотичного кіно «Кінодок», що два дні проходив у Полтаві, завершився урочистим нагородженням переможців. Почесними грамотами відзначили й два фільми полтавського виробництва. Перший – це короткометражка «Бій за фасад. Ціна незалежності». Він розповідає про те, як 26 липня 2015 року полтавські волонтери приїхали привітати військових, а через 10 хвилин почався бій. Ти хватить знімати магазини, забивай! Бій на позиції передовій, місто щастя, позиція передова, фасад. Ті, хто знають і зрозуміють, знаходиться за мостом і тримає міст, стратегічний об'єкт для луганського напрямку. Далі тільки весела гора і місто щастя. Каже, під час зйомок виникали певні труднощі. Пили бруд постійно, в камеру потрапляли і трохи погнув штатив. Друга полтавська стрічка – «Музика – наша зброя». Розповідь про поїздку полтавського рок-гурту «Ойнейроїд» в Авдіївку на підтримку українських захисників. Я кажу, давайте, якщо ми поїдемо, а може нас б'ють, все буває таке. Давайте зафільмуємо все, що є. Беремо Ромчика, беремо Махітку Вадима і знімаємо фільм по нашій подорожі. Ось як ми загрузилися, все, фільмуємо, оце починаємо. І ми зробили такий, такий фільм, він аматорський фільм. Нагадаємо, кінофестиваль «Кінодок» проводиться в Україні вже вдруге. Перший такий захід влаштували в Чернігові ще у 2016 році. Торік він не відбувся через відсутність фінансування. Інна Олена, Ярослав Журавльов, Полтавський ТВ.